На околиці Найробі, столиці Кенії, раніше росло багато кавових дерев. Однак тепер замість них – торгові центри і житлові будинки. Пік виробництва кави припав на кінець 80-х років минулого століття. Після цього площа плантацій невпинно зменшувалася. Серед тих, кого стурбувала ця проблема – топ-менеджер компанії Nestlé Стівен Канц. Він відповідає за співпрацю з кавовими фермами у всьому світі. У 80-х він сам ходив у Найробі до німецької загальноосвітньої школи. Каже, усюди біля столиці були плантації. Якщо піти на околиці, то побачиш будинки, торговий центр, а кава зникла. Щоб знайти кавові дерева, потрібно дійти майже до схилів гори Кенія. Тепер Стівен опікується програмою підтримки кенійських фермерів. Компанія інвестувала в неї мільйон доларів. Допомогу надають 42 тисячам дрібних виробників. Вони допомагають нам вирощувати каву. Вони також купують її в нас за гарну ціну. Ми маємо змогу навчати дітей, добре їмо, купуємо одяг. Наше життя стабільне. Що стосується вирощування, вони вчать нас, як підрізати, як використовувати добрива, як розпилювати пестициди, а також шукати ринки збуту для нашої кави. Раніше ціни на ринку були дуже низькими, а тепер зростають. Компанія також дає саджанці фермерам, які хочуть вирощувати більше. Щороку Nestlé купує 10% світового обсягу виробленої кави.